Україна ЄС. Коли зникають кордони – символічна назва розширеної конференції, організованої проектами Європейського Союзу, які в Україні впроваджують життя, Інститут економічних досліджень та політичних консультацій. Враховуючи назву конференції, в організаторів не виникло питання з місцем її проведення. Обрали саме Закарпаття, яке вважають воротами України у Європу. Ми запросили багато людей, багато цікавих спеціалістів, і ми хочемо просто от в форматі дискусії обговорити важливі питання. Ті питання, які ми винесли на конференцію, це, як ви вже правильно сказали, європейська інтеграція, це відносини України з сусідками, саме з тими країнами, з якими межує Закарпаття, тобто Угорщина, Польща, Чехія, Словаччина. Відкривала прес-конференцію віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе. Маючи закарпатське коріння, урядовець, як ніхто інший, знає погляд закарпатців. Завжди був направлений виключно на захід. Цей погляд, за словами віце-прем'єр-міністра, перейняли всі українці, зокрема й після подій Революції Гідності. Сьогодні більшість громадян підтримує євроінтеграційні прагнення країни. Ми з вами знаємо, що ті дії і ті заходи, які ми проводимо в рамках європейської виконання угоди про асоціацію в рамках євроінтеграції, вони є незворотніми. Моє головне завдання на тому місці, де я сьогодні служу, саме забезпечити те, щоб все, що ми встигаємо зробити за цей час, який нам відведений в уряді, щоб ми максимально забезпечили сталість і незворотність тих процесів. В рамках конференції присутні обговорили кілька блоків питань, серед яких відносини України із західними країнами-сусідками, тенденції розвитку робочої сили в області, безвізовий режим, лісовий фонд та результати тимчасового мораторію на вивезення лісу-кругляка. Практично у всіх сферах проходили жваві дискусії, адже у кожній з них, як показує статистика, є над чим працювати. І в цьому процесі важливим залишається залучення громадськості. Ми створили окрему агенцію. Тут я бачу прекрасні мої колеги, які створили цю агенцію. І я вам скажу, один із елементів створення агенції регіонального розвитку, один із елементів цієї агенції – це громадські організації. Ви тут бачите представників всіх регіонів України, і це можливість Закарпаттю показати себе, а українцям з інших регіонів подивитися, що тут відбувається, чим живе Закарпаття, які тут проблеми, і співвідносити свої проблеми з проблемами закарпатців, щоб подивитися, що ми одна країна і в нас проблеми спільні. Наразі на загальноукраїнському рівні уряд вже розробив так звану дорожню карту європейської інтеграції, зокрема 57 законопроєктів, які в співпраці з парламентом мають бути ухвалені до кінця року.